То есть получается у нас три игры в недельном цикле. Ротация была, дали сыграть тем ребятам, у которых меньше практики. И от этого ротация произошла. По игре, вы знаете, чем отличаются кубковые матчи. Несмотря от соперника, я понимаю, приехал Львов молодежным составом, вы знаете цену ошибки в кубковых матчах, и тем и славится кубок. Более сказалось мастерство в конце, когда уже и ребята молодые подсели, и класс сказался, мы реализовали те два момента, Влад Кулач, которые решили исход матча. Більша частина атак сьогодні по грі було видно, проводилася саме через лівий фланг, через Павла Рибинка намагалися, через Вадима Сапая. Чому мало підключали правий фланг, де грав Іван Пешич? Ну, було завдання, як би флангами атакувати більше. Ну, по грі так складалось більше, що в лівій стороні знаходився більше м'яч. Ну, не скажу, що мало Пешич. Это зависит вообще от центральных полузащитников, вообще от полузащитников, как развивается атака. Ну, были там, если не говорю, там какие-то дыры, флангом атаковали левым, значит, там более уязвимое место было. Но когда доходили главное исполнение, когда мяч уже в штрафную доставляли, не встретились нападающие, ни один нападающий не целился с мячом. Хотя очень много было прострелов опасных. Завершающие стадии были чуть проблемы в первом тайме. Во втором все наоборот получилось. Ось така заміна, одразу четверо виходять у другому таймі. Це було рішення прийняте ще до матчу чи по ходу гри ви вирішили, що треба замінити одразу чотирьох в один слот? Рішення було ще до матчу, дати ігрову практику, щоб ребята почувствовали відчуття ігри перед ігрою з Дніпром. Ті були запланіровані заміни, і ми готували їх, і щоб ребята отримали ігрову практику, були в тонусі. Скажіть, наскільки важко було змагатися на такому газоні, і коли ви їжджали до Полтави таким складом, чи розраховували ви на перемогу? Ну, ми знали силу нашої команди, і ми готувалися до Ворскли. І Ворскла не дарма займає зараз друге-третє місце в ВПЛ. Ми готувалися, і трошки молодь не має ще досвіду. Там деякі помилки в кінці, і не вистачило трохи сили. Але ми готувалися, ми приїхали дати бій, і хлопці дуже старалися, і я вважаю, що більш-менш, але хотілося б позитивний результат. До речі, сьогодні під час трансляції більше за всіх згадували прізвище саме вашого голкіпера. От, і ми знаємо, що ви тренер голкіперів. Як ви можете оцінити сьогоднішню гру? Він справді рятував як тільки міг. Ну, він зробив те, що ми домовлялися до гри. І ми вже давно працюємо, ми січня працюємо разом. Він знає вимоги, які ми пред'являємо до голкіперів. А потім буде аналіз. Після гри ми зробимо аналіз, спокійно сядемо, щоб по-гарячому нічого не робити. Знаєте, треба емоцій, щоб всі заспокоїлись. І будемо спокійно працювати, йти далі. У нас є шлях, у нас є план, ми маємо його зробити. На вашу думку, наскільки сьогодні молодь впоралася з завданням, яке ставилося від тренерського штабу на гру? Ну, ми програли, значить, десь в кінці трошки не дотерпіли, помилки, то втома була. Але молодь намагала. Тут ми були, ця гра, ми могли тільки знайти в цій грі. Щось загубити, да, могли. Якщо б ми там, знаєте, як кажуть, нам торбу би набили, то було так. А так молодь намагалася грати той план, який ми використовували, той план, який запропонував головний тренер. І вони намагалися робити. І ми були тут, у нас була перевага. Якщо б ми програли, бачите, всі нас хвалять, але то ми програли. Ми не маємо впадати в ейфорію. А в Полтаві було набагато трудніше. Бо якщо б вони нам програли, то було зовсім інше. Так що тут, на жаль, поки що закономірно.